Мар'яна Самбатян за час війни ще жодного разу не була в укритті. Під час сирен ховається вдома. Каже, аби заспокоїтись, малює. Для людей з інвалідністю спуститись, ну це неможливо. Я та всі, кого я знаю, мої знайомі з інвалідністю ховаються вдома. Це в коридорах, хто в ванах, ну хто як знає яку інформацію, де ховатись, там ховається. Ми ховаємось, ну я хіба у кімнаті своїй, чи там в коридорі, якщо, не дай Боже, буде ще більш гаряче. Це так дуже складно. Варіантів десь сховатись в іншому місці нема. Евакуювати з міста також майже неможливо, каже Мар'яна Самбатян. Коли ми з акторами їхали на гастролі, і не просто це був мирний етап, мирне життя, але коли поїзд не пристосований, я вам скажу, це дуже боляче, бо дуже складно сидіти, нема пристосованого місця, щоб можна було або на візку, або ну якось. Це настільки мій тодішній шлях від Львова до Запоріжжя, це був жах, тому що це. Але це був мир, і це був окремий вагончик, окреме купе. Зараз я навіть не уявляю в цих умовах, як евакуватись. Це має бути, по-перше, спецвагон, який дозволить людині на візку заїхати. Такі спецвагони є, але їх необхідно заздалегідь замовляти. Але на власному транспорті для людини з інвалідністю їхати досить складно, адже дорога займає значно більше часу, ніж зазвичай, каже Марія Корхова. В моєму стані, навіть коли довго сидиш в одному положенні, я маю на увазі в машині, то це вже наслідки проблем зі здоров'ям, особливо зі спиною. Треба ходити до туалету, а зараз під обстрілами я навіть не уявляю, як зупинятись, як бути. В кожного свій стан здоров'я, в когось краще, в когось гірше. Але в мене, скажімо так, майже немає фізичних сил. Жінки кажуть, навіть якщо буде можливість евакуюватись, все одно залишиться в місті. Є неймовірне велике бажання залишитись тут, в рідному місті. Одна лише думка поїхати з міста доводить мене до такого нервового зриву. І я не можу сказати на 100%, що я взагалі ніколи. Ну, ми не знаємо. Зараз ми живемо такий час, що кожен день це, ну, ми живемо сьогоднішнім днем. На жаль. Але я всім своїм цілим, всім своїм розумом бажаю залишитись тут. Була можливість поїхати, можливо, навіть і зараз є. Просто я не хочу залишати свій дім. Тут в мене сім'я, тут усі рідні. Чому я повинна лишати свою домівку? З перших днів війни намагаються допомагати та займаються волонтерською діяльністю разом із акторами трупи, в які грають, каже Мар'яна Самбатян. Ми з акторами допомагали ветеранам, скупували для них харчі, бо за кілька днів до початку війни ми виступали, збирали гроші. Ці гроші ми направили на покупку харчів для ветеранів і допомагали, розвозили. А також збирали інформацію, кому що необхідно із людей з інвалідністю, кому харчі, кому ліки, ось щоб наша влада могла допомагати. А це дуже багато часу складати ці листи. Нині Мар'яна Самбатян прагне допомагати людям, які евакуювалися з гарячих точок, а саме координувати їх розміщення та надавати моральну підтримку. Новини на Суспільному, Запоріжжя.